здійснює комісії та президії обласної ради. Чи є необхідність надавати слово для інформації Шишку Віталію Миколаївичу? Немає, так? Там постійна комісія з питань будівництва, комунального господарства, інвестиційної політики, природокористування та екології, постійна комісія з питань бюджету та фінансів, зважаючи на лист голови Хмельницької обласної державної адміністрації 1 березня 2017 року про недоцільність винесення його на розгляд сесії обласної ради у зв'язку з відсутністю погодження Національного парку Підільського току. Рекомендую. Перше. Преамбулу проєкту рішення доповнити посилання на лист Хмельницької обласної державної адміністрації 1 березня 2017 року першу статтю результативну частину рішення викласти у такій редакції. Відмовити у погодженні пропозиції Державної служби геології та надр України щодо включення ділянки над пиляльного об'єкту Довга, розташованої між СМТ Закупник та село Турківці Чеберської Хмельницької області, до переліку ділянок над спеціальні дозволи користування, які не виставляються на аукціон. І саме в такому варіанті винести на розгляд сесії у своїй раді проєкт рішення до реалізації. Шановні колеги, підтримаємо пропозицію нашої комісії і вносимо правку з таким, тобто пропозицію, голосуємо за рішення сесії, за пропозицію, враховуємо пропозиції комісії. Так, прошу визначити, що підтримати проєкт рішення з цього питання, як рішення ради з врахуванням пропозиції.